Через декілька буквально десятків метрів ми під'їжджаємо до вулиці Перемоги. У 18 столітті тут був гласіс – вільна, незабудована територія перед Кременчуцькою фортецею. Тобто тут місто уже закінчувалося. Ось таким малесеньким був наш Кременчук. Давно мечтала проїхати по городу по родному. Я тут живу 62 роки. І він все краще і краще з кожним роком становиться. Молодіє. Поэтому мне очень нравится и очень правильно, что придумали вот такую экскурсию. Я очень благодарна организаторам, нашему руководству Кременчуга за эту экскурсию. Дуже симпатична будівля гуртожитку, технікуму, інфраструктури. Значить, трасова.